Для дітей, які через примху долі чи байдужість власних батьків залишилися самі, притулок став рідною домівкою. Та вони не втрачають надії, що повернуться у рідну сім'ю. Поки цей момент настане, діти чекають місяцями і живуть у притулку. І саме опіка колективу закладу дає їм шанс на повноцінне існування. Я дуже-дуже люблю дітей, поважаю дітей, все буду робити для того, щоб вони були щасливі. Особливо цим дітям, які потрапили в край важкі життєві обставини. Та сили і можливостей не завжди вистачає, щоб дітки почувалися комфортно, адже установа функціонує за державні кошти. Їдальню притулку мріють перетворити у дитяче кафе, але грошей на це немає. Єдина надія на допомогу від тих, кому більше пощастило в житті. Перш за все, треба, щоб наші люди відгукнулися і щоб ми достукалися до їхніх сердець. Щоб вони почули, що на сьогоднішній день дійсно є ті діти, в яких немає ні батька, ні матері. І їм на сьогоднішній день дуже важлива підтримка і допомога. І ми закликаємо всіх людей, щоб вони відгукнулися і дійсно допомогли на сьогоднішній день нашому будинку закупити ту всю апаратуру, столову і ті всі потрібні речі, які дійсно потрібні для наших дітей-сирот. Ініціатори збору коштів прийшли у притулок зі своїми дітками, які обмінялися подарунками з вихованцями закладу. І керівництво притулку, і діти запевняють, приймуть будь-яку допомогу та раді зустрічати у себе гостей хоч щодня. Приходьте до нас! Приходьте до нас! Ми вас! Чекаємо! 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 І ще раз чекаємо! Ще раз чекаємо! Оля Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.